Яка ялинка без прикрас? Яблука з картоплею, маленькі янголятка, Гагарін у мініатюрі та автомобіль «Перемога». Чим тільки не прикрашали новорічну ялинку у різні епохи. У часи Радянського Союзу іграшки були елементом пропаганди та водночас розкішу. Деякий ще довоєнний раритет сьогодні можна побачити в історичному музеї. Які іграшки у тренді зараз та скільки грошей виклали цьогоріч, аби нарядити зелену красуню? Про новорічну мандрівку ялинкових прикрас у сюжеті Інги Лучкіної. Це різдвяний інтер'єр німецьких колоністів. Саме вони привезли із собою до нас традицію святкової ялинки. А разом з нею і новорічні іграшки. Прикрашали зелених красунь досить екзотичними на той час яблуками та картоплею. Именно с яблоками связывают появление первых искусственных елочных украшений, шаров. Существует легенда о том, что однажды был неурожай яблок, и все яблоки к Рождеству закончились. И тогда мастера стеклодувы решили выдуть шары, которые напоминают яблоки. Так на зміну овочам та фруктам згодом прийшли скляні кульки. Втім, не вони слугували основними прикрасами радянських ялинок. До певного часу новорічне дерево взагалі було забороненим різдвяним атрибутом. І тільки у 1936-му уперше почали відзначати Новий рік та ставити у домівках ялинки. І це неспроста. Свято було певною ідеологічною пропагандою, яка поширювалась у маси саме через новорічні іграшки. Это выразилось в том, что, например, появляются пятиконечные звезды, да, то есть вместо Вифлеемской восьмиконечной звезды на макушке пятиконечная звезда, изображаются звезды на игрушках, появляется советская символика в игрушках. В Советском Союзе это, конечно, наиболее ярко, потому что как только первый человек полетел в космос, нет, первый спутник был запущен, в 1957 году, следующий же Новый год на 1958, выпускается игрушка в виде ракеты, планеты, спутника и так далее. В некоторых коллекциях есть даже игрушки с изображением Гагарина. Коли Микита Хрущов привіз кукурудзу, новорічні дерева прикрасились маленькими качанчиками. А от у перші роки випуску автомобіля «Перемога» лісових красунь обвішували його мініатюрними аналогами. Це була свого роду рекламна кампанія. То же самое с марками телевизоров. То есть выпускались игрушки в виде бытовых предметов, которые хотелось бы, чтобы люди, так сказать, покупали. Сьогодні в колекції історичного музею близько 2000 іграшок. Збирали їх усім містом. Аби відправити своїх відвідувачів у новорічну мандрівку, цьогоріч тут встановили святкові інтер'єри різних епох. Серед раритетних іграшок є і ось такі прикраси. Їм майже 80 років. У музеї кажуть, вони дивом збереглися з часів Другої світової війни. Зараз же прикрашають радянський інтер'єр новорічної виставки. Саме він найбільше сподобався першій відвідувачці виставки. Дарина каже, ці ялинкові прикраси повертають її у дитинство. Більш сподобаються, звичайно, старі іграшки, радянські, вони якби приємніші, добротні, вони скляні, гарно розфарбовані. А зараз, на жаль, іграшки, або дуже, якщо вони такі якісні, гарні, дуже дорого коштують, або, якби зараз, ми всі, ми знаємо, в Китаї роблять ці пластмасові іграшки, вони всі якби такі линяють. Ось продавці новорічних іграшок з Дариною зовсім не згодні. Вікторія запевняє, зараз є прикраси на будь-який смак та гаманець. Та додає, порівняно з минулим роком цінники не змінювали. Колокольчик, шарик. Ось такі шарики стараються компонувати набір з різних цвітів. 30, 40. Ось такі набори по 40 гривень. Ціни на ігрушки не змінились по сравнению з прошлым годом, они на том же уровне. Ну, с учетом того, что все подорожало, продукты, собственно, украшения для новогодней елочки, наверное, за 30 гривен это не очень дорого. На 30 гривень Олена придбала 12 маленьких різнокольорових куль. Каже, для їхньої невеличкої ялинки – те, що треба. Та головне, додає жінка, це новорічний настрій. Його і бажаємо усім глядачам. Інга Лучкіна, Андрій Гречников, ЄФН «Дрозд» та всі деталі.